Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Обіцяли, обіцяли, та не зробили. Міська влада вже давно запевняє, що прибере гаражі черепашки поблизу 46-го будинку, що на Вербовій. Перехожі використовують незаконно встановлені споруди замість туалету. Місцевих мешканців це обурює. Вони вже втомились від постійних та порожніх обіцянок чиновників, тому звернулись до народного контролю. Частину гаражів тут прибрали, а от про решту забули. Пані Наталія вже не раз зверталася до влади, аби довели справу до кінця. Та безрезультатно, бідкається жінка. Між самими гаражами, отими сімим, місця, от стільки, рівно стільки, як от моя дитина залізла між ними і не змогла вилізти. Ми звернулися більше року тому з проханням демонтувати 27 гаражів. За ними спочатку був повний бомжатник. Що не таксіст, що проходящий мимо чоловік. Всі знаходять місце, де стати, для того, щоб опорожнити свій мочовий пузир. Там, скоріше всього, люди працюють в органах, и которые могут за себя постоять и защитить, начинают писать заявление на легализацию гаражей. Пані Анна додає, гаражі створюють небезпеку для дітей. Тому що вони заслоняють видимость, обзор і машинам, і дітям, які за ними виходять, вони не бачать дорогу і що машина на них їде. І діти гаражі дуже часто використовують в качестві ігор-атракціонів. Дуже опасно як і для дітей. Аби з'ясувати, коли ж нарешті приберуть гаражі на Вербовій, журналісти народного контролю вирушили до міської ради. Там запевнили, вже незабаром лад наведуть. Гаражів не може бути без дозволу. А в місті Рівному 97% гаражів без всяких дозволів. Всі гаражі рано чи пізно будуть зібрані. Вербова доведемо до логічного завершення, гаражі будуть знесені. Народний контроль прослідкує за тим, чи дотримається міська влада свого слова, та чи приберуть нарешті незаконно встановлені гаражі на Вербовій. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945. Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми, команда Народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 19:40 на Сфера ТВ та о 20:55 на 5-му телеканалі.